Відкрити очі світові на злочини Кремля. The New York Times написало про незаконно засудженого Сенцова. Усе через Ізраїль. США вийшли з Ради ООН з прав людини, назвавши її лицемірним органом. 4 роки в евакуації. Як облаштувався у Вінниці Донецький національний університет. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. Троє українських військових поранені минулої доби на Сході. Майже 30 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Російські найманці не припиняють спроб послабити оборонні рубежі наших захисників в районі Горлівки. Зі стрілецької зброї били по околицях Авдіївки та Пісків, з мінометів та БМП атакували поблизу Старогнатівки, Талаківки і Водяного. Неспокійно і в районі Світлодарської дуги. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Летать може сюди. Крупнокаліберні роботи. На сусідній позиції противник відкрив вогонь, бо побачив, як з нашого боку споруджують укриття. То кулемет з їхньої сторони. Ну, яка мета? Не дати хлопцям займатися окопними роботами і, ну, укріплять позиції. Дуже тяжка земля, камінці. Такий от ландшафт місцевості під окупованим Дебальцевим. До нього звідси 15 кілометрів. Ґрунт – суцільний камінь, з нього викладають бруствери траншей. Ним же й набивають мішки для прикриття від куль. Ломік, лопата і подриви. Те ж саме роблять і окупанти з того боку. Окопуються дуже швидко копаються до нас. Може щось готовлять, я там не знаю. Але так-то провокації дуже часті. Ранком, днем так само і вечором. Після кулеметного вогню починають греміти гранатомети противника. Сланцевими траншеями доводиться пересуватися з особливою пильністю. Бистро і на присядки. Та пострілять постійно. То снайпер працює ось тут недалеко, то СПГ прилітає. Поки що у фортифікаційних роботах на цій позиції перерва. Сонце розжарило кам'янистий ґрунт, як пательню. Тож є час нашим хлопцям почистити зброю. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Олег Сенцов заслуговує на підтримку міжнародної спільноти, адже своїм голодуванням відкриває світові очі на злочини Кремля. Про це йдеться в редакційній статті видання The New York Times. Дороге спортивне шоу не виправдовує злочини уряду, пишуть автори. І нагадують, режим Путіна має безпосередньо відповідати за напад на Україну, катування і сфабрикований суд проти Сенцова. Український режисер голодує вже 38-й день. Про стан його здоров'я наразі нічого не відомо. Напередодні уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова заявила, що їй відмовили навіть у сеансі відеозв'язку з ув'язненим. Денісова вже 6-й день безрезультатно намагається зустрітися з українськими політв'язнями в Росії. Закон про нацбезпеку сьогодні має розглянути Верховна Рада. Це буде вже друге читання. Напередодні профільний комітет вивчив нові правки до проекту і рекомендував парламенту ухвалити законопроект. Як зауважив спікер, до кінця тижня депутати мають поставити крапку у цьому питанні. Цей закон – це не тільки реформування українського сектору безпеки, це також приведення українського сектору безпеки у відповідність до стандартів НАТО. Ми маємо ухвалити його цього тижня, щоб вже на липневому саміті НАТО у Брюсселі продемонструвати прогрес українських реформ, які наближають нас до НАТО. Членство в НАТО – це рішення українського парламенту, яке ми прийняли і яке визначило стратегічний курс нашої держави, бо НАТО – це перш за все реально захищена українська держава від російської агресії. «Нафтогаз України» надіслав «Газпрому» рішення про арешт його активів в Англії та Вельсі, схвалене напередодні комерційним судом Лондона. Тепер «Газпром» зобов'язаний передати «Нафтогазу» список усіх своїх активів вартістю понад 50 тисяч доларів. Нагадаю, навесні «Нафтогаз» виграв справу щодо транзиту газу у Стокгольмському арбітражі. І тепер російський монополіст має виплатити Києву понад 2,5 мільярди доларів. Колишнього очільника Донеччини Павла Жебрівського призначили аудитором Національного антикорупційного бюро. Про це йдеться в указі президента. Згідно з законом, незалежний аудит діяльності НАБУ щороку проводить комісія у складі 3 осіб. Це мають бути представники уряду, парламенту і президента.
У Харкові кілька десятків людей увірвалися на сесію міськради. Хто це був, достеменно невідомо. В цьому соцмережах активісти Харківського антикорупційного центру пишуть, що влаштували мітинг біля будівлі мерії з вимогою допустити на сесію їхніх представників. Сьогодні вирішили самі прийти на засідання, бо попри неодноразові клопотання, їм постійно відмовляли. У холі міськради виникла сутичка між активістами і муніципальною охороною. Хтось навіть розпилив газ і жбурнув димові шашки. Засідання міськради не скасовували, на місце викликали поліцію і надзвичайників. У світі сьогодні відзначають День біженців. Цю дату запровадили в ООН, щоб підтримати людей, які у скруті віднайшли сили почати життя заново. Нову сторінку в своїй історії розпочав і Донецький національний університет імені Василя Стуса. Вишикували із окупованого Донецька 4 роки тому. Ми поцікавились, як тепер ведеться його викладачам і студентам. Він хоч і називається Донецьким, але вже майже 4 роки розташований у Вінниці. Колись Донецький національний університет імені Василя Стуса входив у топ найпрестижніших вишів країни і налічував 12 тисяч студентів. Усе змінив вересень 2014-го, коли бойовики почали захоплювати адмінбудинки Донецька. Частина моїх колег прийняли рішення залишатись. Частина колег висловлювала ідею, що треба заморозити діяльність. Ще третя частина колег, до якої і належу я, ми були переконані, що треба вивозити університет. В університеті визначили 70% викладачів і половина студентів до переїзду готові. З трьох запропонованих міст обрали Вінницю. Для навчального корпусу тут виділили приміщення ювелірного заводу. Всі ми працювали і якби за новою професією, були і малярами, і штукатурами, і робили все для того, щоб створити певні такі умови для навчання. Тоді сьогоднішній магістр Олексій навчався на другому курсі. І хоч міг перевестися до будь-якого іншого університету країни, залишився вірним своїй альма-матер. У мене були ссори з батьками, мені говорили, у тебе є можливість вчитися там в той же Могилянці. Вот, но все-таки я решил остаться тут, потому что тут решили остаться мои друзья, преподаватели. За 4 роки перебування у Вінниці завдяки грантам виш відновлює матеріально-технічну базу. Однак досі немає власного гуртожитку, а навчальні приміщення винаймає. Ті гроші, які ми заробляємо, здійснюючи освітні послуги, ми їх витрачаємо не на розвиток університету, а саме на те, щоб сплатити оренду. При університеті працює освітній центр. Абітурієнти з Донеччини та Луганщини вступають за спрощеною системою. Наразі студентів з окупованих територій тут 20%. Решта – з інших регіонів. Треба сьогодні жити тут і зараз, і розвиватися, і робити свою справу професійно. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Жителі 5 міст Житомирщини напередодні перекрили трасу Київ-Чоп. Вимагають заборонити понінківській картонно-паперовій фабриці скидати відходи у місцеві річки. Саме з Хомори та Случа в обійстя людей подається вода. Та й не те, що пити, навіть купатися в ній не можна. Матеріал Анастасії Старовойт. На акцію протесту з'їхалося кількасот жителів міст, розташованих на руслі річок Хомора та Случ. Третій рік поспіль люди потерпають від забруднення місцевих водойм. Паперова фабрика із сусідній області регулярно скидає відходи виробництва у річкову воду. Люди у цій воді навіть не купаються, заборонено. А ось пити воду з кранів змушені. З Хомори нечистоти потрапляють у Случ, а вже звідти – у водойми довколишніх міст. Коли фабрика почала у 15-му році працювати, запрацювали раки, Порізькі служб до Новограда Волинського всі до одного повністю здохли, це повинні знати. І це які ще аналізи можуть бути? Попередньо відбиралися 2 рази в травні і на початку червня. Ну, основна проблема – це все ж таки зменшення кисню. Зменшення кисню, да, це вже може бути і вміст хімічних речовин, і тяжких металів, які фактично хімічно з'їдають кисень. І жителі, і місцева влада куди тільки не зверталися, марно. А все через те, що фабрика на території сусідньої області. Відкрито декілька кримінальних проваджень. За підслідністю вони розслідуються в Хмельницькій області. От. На жаль, юрисдикція органів влади Житомирської області, це і обласної державної адміністрації, Держекоінспекції, не розповсюджується на територію Хмельницької області.
Та хмельницька сторона відмовчується, кажуть в Житомирській обладміністрації. Активісти не раз намагалися блокувати роботу самого підприємства з вимогою встановити очисні споруди. Та все безрезультатно. Так само нашій знімальній групі відповіли й торік. Нечистоти й далі скидають у річку. Люди змирятися з ситуацією не збираються і планують звертатися по допомогу до столиці. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал «Інтер». На Рівненщині упіймали чоловіка, який обікрав церкву. Злодія знайшли, бо його зафільмувала камера спостереження. Настоятель Святопокровського храму Млинові передав записи в поліцію. На кадрах видно, як чоловік спочатку хреститься перед іконою, а згодом забирає гроші з тарілки для пожертв і виносить з церковної лавки срібні хрестики, браслети і статуетки. У крадіїві впізнали місцевого жителя. Частину поцуплених речей знайшли у нього вдома, решту той встиг обміняти на алкоголь. Євросоюз шкодує про вихід США із Ради ООН з прав людини. Як заявила Федеріка Могеріні, Верховний комісар з питань зовнішньої політики і політики безпеки, таке рішення шкодитиме ролі Вашингтона як захисника і прибічника демократії. Нагадаю, напередодні Сполучені Штати оголосили про свій вихід з цього міжнародного правового органу. Посол США в ООН Нікі Гелі назвала його лицемірним, таким, що обслуговує лише власні інтереси і перетворює дотримання прав людини на посміховисько. Торік вона звинуватила Раду ООН, цитую, в хронічній упередженості проти Ізраїлю і закликала до реформування організації. Генсек ООН Антоніо Гутереш заявив, що шкодує про такі дії офіційного Вашингтона. В Ізраїлі рішення США привітали. Ізраїль завдав авіаударів по сектору Гази у відповідь на ракетний обстріл з боку Палестини. Ізраїльське ВПС обстріляло щонайменше 25 позицій Хамасу, зокрема і підземний тренувальний табір бойовиків. Перед тим палестинці випустили у бік Ізраїлю понад 4 десятки ракет. Частину з них перехопили за допомогою системи «Залізний купол». Решта впали за межами країни, зокрема і в самому секторі Гази. У лондонській підземці стався вибух. Постраждали 5 людей. 2 шпиталізували, решта відбулися незначними травмами. Станцію метро оточила поліція. Пізніше у Скотланд-Ярді повідомили, що вибух не пов'язаний з тероризмом. Припускають, що він міг статися через коротке замикання. В Індонезії відновили пошуки зниклих безвісти після затоплення парома. Трагедія сталася в понеділок вранці на острові Тоба у провінції Північна Суматра. Під час подорожі здійнявся сильний вітер, судно перекинулось через великі хвилі. Зникло 180 людей, ще 18 вдалося врятувати, 2 загинули. Кількість пасажирів на облавку втричі перевищувала дозволено. Пошуки ускладнює погана погода. Злам на 30 мільйонів доларів. Хакери атакували південнокорейську криптобіржу Bithump, 2-гу за величиною в країні. Майданчик негайно припинив операції з ведення, виведення коштів. Зловмисникам вдалося викрасти криптовалюти на понад 35 мільярдів південнокорейських вон. Решту активів компанія перемістить на так званий холодний гаманець. Він дає змогу зберігати криптовалюту на фізичному носії. Керівництво обіцяє користувачам відшкодувати збитки. В американському штаті Іллінойс кілька днів нещухають зливи. Вода залила вулиці та автівки. За даними Національної метеослужби, рятувальники витягли людей майже з 2 десятків затоплених машин. Кілька місцевих лікарень теж опинилися у воді. Пацієнтів привезли до інших шпиталів. У місті Рокфорд пошкодило дорогу. Синоптики прогнозують, дощитиме в регіоні щонайменше до п'ятниці. По сусідству з крокодилами. В одному із селищ африканської країни Буркіна-Фасо місцеві жителі без остраху живуть поруч із цими рептиліями. Та навіть водять до них туристів. Як люди знаходять спільну мову з хижаками – дивіться далі. Це селище Базуле в африканській країні Буркіна-Фасо. Воно просто кишить крокодилами. Лише в цьому озері їх близько сотні. Однак місцеві жителі цих хижаків не бояться. Ми вже звикли до крокодилів. Коли були малі, навіть плавали разом з ними в ставку. Та й зараз можна легко підійти до них, торкнутись, сісти верхи, сфотографуватись. Ви можете навіть лягти на них, якщо не забракне хоробрості. Крокодили – священні істоти, вони не образять.
Місцеві жителі поклоняються крокодилам. За легендою, 500 років тому селище потерпало від засухи. А саме ці рептилії вказали місцевим жінкам шлях до прихованого ставка. І за весь цей час від крокодилів ніхто не постраждав. Крокодили – це тотемні тварини. Ми віримо, що в них переселяються душі наших предків. Коли вони помирають, ми проводимо для них такий самий обряд поховання, як і для людей. Крокодили в Базуле – ще й спосіб заробітку. Місцеві жителі влаштовують приїжджим екскурсії до цього озера. Сміливцям пропонують посидіти або полежати на крокодилі. Гід виманює рептилію зі ставка наживкою, підвішеним на палиці птахом. Щороку Базуле відвідують близько 10 000 туристів, щоб поспостерігати за крокодилами і зробити фото. Цього року через атаки джихадистів в країні приїжджих поменшало вдвічі. Стежити за ними здалеку цікаво, та коли берешся осідлати одного з них, стає трішки лячно. Але це надзвичайно. Думаю, бодай раз у житті треба спробувати, воно того варте. Хоча зараз, у цей неспокійний час, можливо, триматися осторонь все ж безпечніше. Нині в Базуле посуха, тож місцеві жителі сподіваються, в разі потреби крокодили знову приведуть їх до води. Олександра Осипова, Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». У Норвегії вперше протестували електролітак. Такий авіалайнер вміщує 2 людей і може підіймати близько 600 кілограмів вантажу. Для гірської норвезької місцевості це ідеальний транспорт, каже голова державних авіаліній. Адже довжина більшості маршрутів не перевищує 200 кілометрів. Запустити електролітаки на пасажирські рейси місцева влада планує до 2025 року. Проект «Сильні духом» стартував у Запоріжжі. Люди з інвалідністю змогли приміряти на себе образи кіногероїв та історичних постатей. Задля чого все це? В репортажі наших кореспондентів. Ініціатором проекту стала запорізька художниця Маріанна Самптян. Дівчина з дитинства прикута до інвалідного візка. Утім, це не заважає їй бути соціально активною. Каже, давно мріяла допомогти таким людям, як сама повірити в себе. Хотіла заставити людей немного по-іному подивитися на людей з інвалідністю. Показати, що ми не просто сидимо вдома, жалуємося і думаємо депресії. А ми яркі, ми можемо бути епатажними, ми можемо приймати образи звісніших лічностей і бути такими ж сильними, як вони. Стати учасниками проекту погодились 14 людей з обмеженими можливостями. Стилісти та візажисти працюють з ними по черзі. Образи створюють просто небо в одному із центральних парків. Робота Копітка і вимагає від моделей неабиякого терпіння. Ось працюють над образом Гоголя. Поруч над Мері Поппінс. Мері Поппінс – це дуже близько мені. Я виросла на цих сказках, і мені здається, вони добрі такі сказки. А ось ініціаторка проекту приміряє костюм бешкетника Джека Горобця з «Піратів Карибського моря». Найскладніше було приклеїти бороду, жартує візажист. Образ Джека Воробья – це дуже складно. Я готувалась кілька днів. Я пересмотрела в Ютубі дуже багато відео. Але я думаю, що образ вийшовся. Мені дуже хочеться вірити в те, що це буде добре. Глазки у Мар'яни блістять. Після того, як закінчать стилісти, до роботи візьмуться фотографи. Вони зафіксують образи на професійні фотокамери. Внутрі це дуже сильні люди, і це у нас 4-й вже день зйомки. Вот. І я розумію, що дуже багато треба навчитися вот нам, у них. Такої активності, соціальної позиції, мабуть, бажання щось творити, щось робити. І вони не такі, ми зачастую більш пасивні, ніж вони. Проєкт «Сильні духом» не комерційний. На волонтерських засадах над ним працюватимуть до кінця літа. А вже у вересні відкриють фотовиставку, де покажуть результати 3-місячної роботи. Іванна Ілліна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Результати своєї роботи ми покажемо вже ввечері. Чекатиму на вас о 17:40 у цій студії. Вдалого дня!